Ми всі бачили, що енергосистема країни вчора не витримала. У зв'язку з, знову ж таки, з ворожими атаками не було відсутня, вірніше, була електроенергія по всій Черкаській області, по багатьом областям України, тому і не виключення місто Сміла. Перш за все, хотів би подякувати енергетикам нашого міста, енергетикам обленерго, всім працівникам і службам комунальної нашої сфери нашого міста. Всі відпрацювали на відмінно. Сьогодні ми провели оперативну нараду вранці. На сьогоднішній день у нас електропостачання відновлено майже у всьому місті. Чому не відновлено? Десь, можливо, в якихось мікрорайонах, тому що вчора оперативно енергетики виїздили і перекидали лінії, бо ми працювали, скажімо так, самі на себе. Нам давали невелику потужність електроенергії з міста Черкаси, тому ми перекидали, перш за все, забезпечували об'єкти життєдіяльності нашого міста, це водопостачання, водовідведення, тому що без водовідведення ми могли, вибачте мене, плавати у фекаліях, тому перш за все ми забезпечували це. Тому о 16 годині вже було подана електроенергія на об'єкти водовідведення, пізніше на об'єкти водопостачання і протягом всієї ночі поступово подавали електроенергію на об'єкти теплопостачання, які ми до ранку підключили абсолютно всі. Можливо, десь температура впала, чи не так тепло в квартирах, але протягом доби, якщо не буде відключений знову ж таки електроенергії, ми догонимо той графік, який був до вчорашнього дня. Крім того, хотів би подякувати працівникам ТОВ «Сміла Енергопромтранс» за оперативну також роботу. Наше підприємство запустилося на альтернативному виді палива. Крім того, працювали цілодобово, відновили свою роботу, тому у нас теплопостачання в мікрорайоні Шевченко та Богдана були присутні з вечора, а наші котельні теплокомуненерго ми запускали протягом всієї ночі. Лікарню також оперативно відновили, хоча на лікарні у нас працює дизель-генератор, який в автоматичному режимі перейшов працювати, тому дискомфорту для пацієнтів і для лікарів не було. Але все ж таки ми відновили роботу десь о 9 годині вечора, відновили електропостачання лікарні і відновили теплопостачання лікарні також о 9 годині. Тому я дякую всім за оперативність, всі тримаємось. Вчора дуже багато було дзвінків, дуже багато було пропозицій, скажімо так, дуже багато було нарікань на роботу комунальних служб, на роботу енергетиків. Але я хочу зазначити всім мешканцям, що у нас іде війна, тому ще раз дякую всім причетним працівникам. Хотів би звернутися до всіх власників магазинів, кафе, до всіх власників, скажімо так, ОСББ, житлових будинків. Вчорашня ситуація показала, що ми повинні економити. Тому звертаюся ще раз до всіх. Вивіски на магазинах, освітлення в магазинах. Виходячи з роботи, якщо немає світла, вимикати світло. Ми вчора працювали до 2 години ночі з енергетиками, працювали з комунальниками, я особисто об'їжджав місто. І знаєте, образливо, коли ми деякі мікрорайони заживлюємо, зокрема мікрорайон, де в нас знаходиться лікарня, і торгівельні об'єкти освітлюють свої вивіски, освітлюють, а інші люди сидять без світла і без засобів існування. Сьогодні виїжджає у нас оперативна бригада по центральним вулицям міста, ми будемо об'їжджати всі центральні вулиці міста, де будуть світитися вивіски, світитися об'єкти побутові, об'єкти торгівельні. Завтра будуть видані всім приписи. Люди добрі, не ображайтеся. Чесно, якщо буде освітлення вивісок, магазинів, ну, будемо брати палки і будемо просто збивати. Давайте відповідально відноситися, якщо економить вся країна, економить все місто, освітляти в 2 години ночі під час комендантської години торгівельну марку або свій торгівельний кіоск, я не рахую, що це логічно і що це доцільно. Тому при будинковій території, звертаючи до голів ОСББ, будь ласка, я не кажу міськодові клітини, але вчора була ситуація, що в нас не світилося просто все. Тому, будь ласка, вимикайте, економте світло якомога більше, тому що від кожного з нас залежить енергосистема повністю нашої країни. Щодо комунальних служб, водопостачання відновлено повністю. Ми перейшли в аварійний режим роботи вночі.
було вчора до 23 години, в деяких мікрорайонах продовжувало водопостачання до години, до 2 годин ночі. Сьогодні 6 години ми відновили водопостачання. Якщо не буде екстрених якихось відключень, аварійних відключень, зокрема об'єктів водопостачання, ми перейдемо в цілодобовий графік води. Але якщо будуть застосовані графіки аварійних відключень, звичайно, ми будемо працювати в тому режимі, можливо, як і вчора, але я буду обов'язково повідомляти. По теплопостачанню, ще раз повторюсь, всі об'єкти в нас заживлені, всі об'єкти запущені, тому тепло повинно подаватися до всіх осель, до всіх закладів соціальної сфери. Головне, працюємо над сталим їх забезпеченням електропостачання. Ще раз хочу подякувати енергетикам. Це колосальний труд, який провели. Ми вчора довго знаходилися в диспетчерській службі. Люди працювали цілу ніч, люди працюють цілодобово, об'єктивно і оперативно виїжджали, оперативно перемикали електроенергію. Основна наша задача, повторюсь, як міської влади, була забезпечити водопостачання, водовідведення і теплопостачання. З цим завданням всі справилися на відмінно, тому я ще раз всім дякую. Також питають, за яким графіком наразі подається світло, бо по старому графіку вже у людей мали його дати, а його досі немає. На сьогоднішній день, читайте, будь ласка, телеграм-канал, графік застосований не зелений, графік застосований жовтий. Жовтий графік передбачає вимкнення 3 години через 3 години. Тому, як тільки стабілізується, ми обов'язково повідомимо в телеграм-каналі, якщо зелений, то 2 години через 4 години. Якщо жовтий, 3 години через 3 години. Звичайно, мешканці 40-го мікрорайону, я ще раз звертаюсь, приношу вибачення, але з розумінням віднесіться, що на вашому мікрорайоні немає об'єктів критичної інфраструктури і по всій країні застосовуються графіки аварійних або графіки погодинних відключень, і, на жаль, Сміла також попадає. До мене багато звернень там з приводу відключення сіл навколишніх. Зрозумійте, я не впливаю ні на енергетику міста, ні на енергетику сіл, тому ці запитання не ставте до мене, я не можу вмикати в тому чи іншому селі колишнього Смілянського району або Черкаського району. У нас пульту тут немає, ми не вмикаємо світло, а ми користуємося тими графіками, які доводять Укренерго до обленерго. Обленерго відповідно до нашого Смілянського МРЕМ. І Смілянський МРЕМ застосовує чи то графіки аварійних відключень, чи то графіки погодинних відключень. Але наголошу, що на сьогоднішній день ситуація критична. Вчора нам показали, що у нас був блекаут. Ми повинні готуватися до найгіршого і запасайтесь, будь ласка, водою. Не думайте, що в пункті незламності ви прийдете, наберете собі 10, 20, 30 літрів води. Пункт незламності, він застосований буде для того, щоб ви прийшли, попили чаю, випили стакан води. Не буде такого, що ви прийшли в пункт незламності, набрали 10 літрів води і пішли додому, тому що у вас немає води в помешканні, чи в квартирі, чи в приватному будинку. Вчора був такий, скажімо так, перший пробний пункт незламності. Про те, що ми говорили, про те, що говорить президент, про те, що говорить Офіс президента, начальник обласної військової адміністрації, пункти незламності також діють і у нас на території міста. Це палатка ДСНС, яка стоїть на перехресті вулиці Соборна та вулиці Перемоги, яка заживлена, в яку можна прийти нагрітися, в якій можна підзарядити телефон, в якій є питна вода, мінімальні продукти харчування, чай. Потім у нас ми відкриваємо, вчора вже відкривали, сьогодні остаточно відкриваємо пункти незламності на базі школи номер 3, на базі школи номер 6, на базі школи номер 13. Будуть працювати пункти незламності цілодобово. Ми туди вже закупили генератори і, крім того, будинок культури центральний. Я думаю, що до кінця дня ми відкриємо там пункт незламності. Будуть працювати генератори, де можна буде, знову ж таки, зарядити телефон, воду отримати і буде обов'язково тепло. Ми закупили на ці об'єкти теплові пушки. Якщо навіть буде відсутнє централізоване теплопостачання, мінімальну температуру тепловими пушками ми будемо забезпечувати. Взагалі в планах було багато запитань. 5-та школа, 11-та школа, 7-та школа. У всіх школах будуть працювати пункти незламності. У всіх школах ви можете звернутися за допомогою. У всіх школах, якщо не буде відсутнє електропостачання, ми зараз займаємося закупівлею генераторів, але, скажу, є проблематика в державних закупівлях за бюджетні кошти. Проблематично купити генератори, тому що є такий пункт, як локалізація, але ми працюємо над цим. В подальшому ми забезпечимо всі заклади освіти генераторами, обов'язково вони будуть працювати. Але з сьогоднішнього дня, без виключення, всі будуть працювати на базі всіх наших шкіл, крім 4-ї школи, буде працювати пункти незламності, тому ви можете звертатися
звертатися за необхідною допомогою, якщо ця допомога буде потрібна. Але наголошу, що поки що у нас буде діяти 5 пунктів по території міста, якщо в разі відсутності електропостачання, де буде забезпечено альтернативні види електропостачання. А в подальшому ми працюємо, щоб на всіх закладах освіти, зокрема загальноосвітніх школах, відкрити пункти незламності. Є вимога Офісу Президента, є прохання Президента, ми повинні виконати, нас не зламати, ворог нас не зламає, ми обов'язково витримаємо. І в ніякому разі ніяка темрява нас не зупине до нашої перемоги. З приводу оголошення повітряних тривог, ми працюємо над цим, сирени у нас заживлені, можливо, ми не будемо покривати все місто, але забезпечити сьогодні генераторами заживлення сирен, я думаю, що якщо у нас об'єкти водопостачання, водовідведення і пункти незламності не повністю забезпечені дизельними або бензиновими генераторами, я думаю, що це перш за все нам потрібно зробити, а потім вже думати про сирени, слідкуйте за телеграм-каналами, ми обов'язково будемо повідомляти, інтернет ми знаходимо. Ми вчора переміщалися, скажімо так, з одної локації в іншу, де були засоби зв'язку, де був інтернет. Ми виходили на постійні щодвігодинні наради з обласною військовою адміністрацією, контролювали нас, ми задавали питання і все ж таки чекали на те, що буде покращення. Але за ніч все покращилось і все у нас на сьогодні все добре. Тому готуємось до найгіршого. Повідомляю, що ми повинні бути готові до найгіршого. Є можливість закупити генератори. Було запитання від голів ОСББ, от буквально там 2 тижні тому назад, про те, що місто Львів передбачило 50% відшкодування для ОСББ, для закупівлі генераторів, але не більше 30 тисяч гривень. Вчора на сесії Смілянської міської ради ми прийняли ідентичне рішення, тому голови ОСББ можуть претендувати на відшкодування коштів за закупівлю дизельного або бензинового генератора. Генератор має бути не менш потужний, як 3 кВт. Звичайно, ми не заживимо, і я розумію голів ОСББ, що вони не заживлять весь будинок 3 або 5 або 7 кВт генератором, але його можна буде завести для того, щоб нагріти в своїх будинках, скажімо так, створити пункти незламності, де можна зарядити гаджети, де можна буде попити гарячого чаю. Тому голови ОСББ, будь ласка, звертайтесь до управління житлово-комунального господарства. З вчорашнього дня програма діє, ми готові відшкодовувати 50% від вартості генератора, але не більше 30 тисяч гривень. Люди пишуть, що зачинені укриття, і от, зокрема, зараз під прямим ефіром пишуть, що завжди в 7-й школі все зачинено під час тривоги і в вечірній нічний час. Чи це вже не бомбосховище для людей? 7-ма школа, проведемо бесіду ще раз. З приводу укриттів і бомбосховищ хотів би повідомити, що на сайті ви можете ознайомитися з картою укриттів і бомбосховищ. У нас в центральній частині міста за будинком культури знаходиться бомбосховище. Воно завжди відкрите, у нас відповідальні працівники будинку культури там є. Крім того, ми плануємо до кінця цього року відремонтувати 3 бомбосховища. Один в мікрорайоні Загребля, один в центральній частині міста, один в мікрорайоні Шевченка. Ми обов'язково будемо повідомляти, обов'язково покажемо, де знаходяться ці бомбосховища. 3 бомбосховища. Ми вчора виділили кошти з міського бюджету на ремонт цих 3 бомбосховищ. Зрозуміло, що не все можна зробити одночасно, але, будь ласка, перебувайте в укриттях під час повітряної тривоги. Бомбосховище, те, що в центральній частині міста, воно відкрите. Під час повітряної тривоги були запитання, чому міську раду або виконавчий комітет не пускають під час повітряної тривоги. Це неправда. Я спростовую цю інформацію. Будь ласка, Укртелеком, пошта, міськвиконком, всі спускаються в підвал під час повітряної тривоги. Всі попередження, що люди звичайні можуть заходити. І крім того, у нас є підвальне приміщення під будинком культури, що стосується центральної частини міста. Тому, будь ласка, коли була остання буквально повітряна тривога, повірте мені, я слідкував з вікна, як люди ходять, як люди бігають, ну, скажімо так, відсотків, напевно, 2, а може й 1 тільки, люди перебувають в укриттях, тому давайте ви, кожен із нас буде відповідати за себе, кожен з нас буде все ж таки себе оберігати, тому, будь ласка, перебувайте в укриттях. Пишуть, чи на РПЗ є укриття? На РПЗ, на жаль,
укриття немає, укриття є в будинках, які на радіоприладному заводі, тобто в житлових будинках, в підвалах. Підвальні приміщення є також укриттями, тому голови ОСББ можуть обладнати мінімальні ці укриття, але, на жаль, бомбосховищ у нас як таких, які були непідвідомчі, тому що у нас бомбосховища діляться на підвідомчі і загальні. Бомбосховища у нас загальні тільки є два, скажімо так, в місті, а підвідомчі – це на колишньому радіоприладному заводі, на машинобудівному заводі. Вони розраховувалися для робочих змін, вони перебувають на території заводів, скажімо так, і тому вони розраховані для працівників, ми хоча й проводили з власниками, але не кожен із мешканців може знайти те чи інше укриття, яке знаходиться, зокрема, на радіоприладному заводі, тому, будь ласка, перебувайте в укриттях житлових будинків. Багато запитань, знову ж таки, по руху автобусів, зокрема, 40-й автобус. Я обіцяв, що ми звернемося до перевізника, який власник цих автобусів. Але, будь ласка, той графік, який ми оприлюднюємо в телеграм-каналі, він не буде змінюватися поки що. Якщо будуть зміни, ми обов'язково будемо повідомляти. Тому орієнтуйтесь на той графік, який на сьогоднішній день діє в нашому місті. Там була скарга, що саме за графіком не прийшли автобуси. За графіком обов'язково сьогодні поставимо завдання в 6.30 і 7.30. Да? 40-й автобус. Обов'язково звернемося до перевізника. З приводу стихійних сміттєзвалищ, зокрема великогабаритного сміття, ну це не стихійні сміттєзвалища, це великогабаритне сміття, яке накопичується, хтось обрізає гілля, хтось грібає листя, хтось виносить диван. Звичайно, люди складують на контейнерних майданчиках. Я не можу сказати, що ми не працюємо. СКП «Комунальник» вивозить це великогабаритне сміття. І плата, повірте мені, не залежить від того, скільки і хто виніс великогабаритного сміття. Плата стабільна, йде з однієї особи, що в приватному секторі, що в багатоквартирних житлових будинках. Тому біля контейнерних майданчиків, звичайно, накопичується великогабаритне сміття, яке періодично все ж таки вивозиться. Я не можу сказати, що ми його накопичуємо, не вивозимо. Не можу назвати це стихійними сміттєзвалищами, тому що щотижня об'їзд робить комунальник по контейнерним майданчикам, де забирається великогабаритне сміття. На зелені зони також люди дуже багато виносять. Ну, ми вже неодноразово про це говорили, тому біля контейнерних майданчиків, згідно графіку, буде вивозитись і вивозиться, і надалі буде вивозитись великогабаритне сміття. З приводу було запитання по потягу на Харків. Ну, ви логічне запитання поставили. Але наголошу, що потяг запустився 17 листопада, згідно практики Укрзалізниці, вони напрацьовують цей рейс. Якщо буде попит збільшений на квитки, плацкарти, купе, як зазвичай вони додають плацкартні або купейні вагони, тому сьогодні, на сьогоднішній день, тільки тиждень їздить цей потяг. Якщо буде попит на квитки до міста Харкова, Укрзалізниця обов'язково додає вагони. Я розмовляв з керівником дирекції нашої Укрзалізниці, з Шевченківської дирекції. Тому сказали, в вагонах потреби, вагони є, потреби такої, що дефіциту вагонів немає, тому якщо буде потреба в квитках, обов'язково буде додатися і місця у вагонах на місто Харків. Це про перейменування вулиць, адже вже топонімічною комісією було оприлюднені назви, які вони пропонують, от люди з деякими не погоджуються. То можливо їм наголосити, що йде електронне обговорення на сайті міської ради? Де, по-перше, електронне обговорення на сайті міської ради, ви можете прийняти участь в електронному обговоренні. По-друге, топонімічна комісія запропонувала, якщо є пропозиція мешканців тієї чи іншої вулиці, ви можете написати звернення до топонімічної комісії або в міську раду, воно обов'язково буде розглянуто своїми пропозиціями, потім буде проведено опитування, так як ми по деяким вулицям робили, і буде прийнято рішення по назві тієї чи іншої вулиці про перейменування. Якщо немає запитань, я щиро дякую всім, дякую смілянам за спокій, дякую за впевненість. Зрозумійте, сьогодні всім тяжко, в тому числі і нам. Я розумію, що влада завжди погана, влада завжди є незадоволені люди, але зрозумійте, що ми зараз всі працюємо під час війни. Тому я дякую депутатському корпусу, який оперативно збирається для вирішення питань. Я дякую всій своїй команді, я дякую працівникам комунальних підприємств, які оперативно на сьогоднішній день вирішують всі проблеми нашого міста. Дякую енергетикам, ну і традиційно, звичайно, дякуємо Збройним силам України,
України. Хлопці, тримайтесь, ми обов'язково переможемо, ми все витримаємо. Головне, витримайте ви. Слава Україні, все буде Україна.